Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зміни на ринку праці влітку. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку фахівець сайту з пошуку роботи та надання вакансій Яна Кривобок. Пані Яно, вітаю вас. Добрий день. Яка ж ситуація на ринку праці, зокрема Дніпра і регіону, зараз в першу чергу нас цікавить? Тут би я хотіла розпочати одразу по Україні, яка ситуація, бо в принципі в Дніпрі вона і по області не дуже відрізняється. Там є деякі чинники, які відрізняються, але загалом ситуація на ринку праці по Україні вона одна і та сама. А саме це низький літній бізнес-сезон. І також спостерігається в Україні вже не перший місяць дефіцит кадрів. Загалом ринок праці за кількістю вакансій відновився відносно до воєнного рівня. Тобто зараз у нас налічується на сайті понад 103 тисячі вакансій по Україні. Детальніше далі розповім, скільки саме по Дніпрі області. І водночас кандидатів бракує. Є вакансій багато, але роботодавці відчувають кадровий голод. І попри низький бізнес-сезон традиційний, все одно компанії активно шукають фахівців, і знову ж таки їх дуже не вистачає. Тобто основною причиною, що впливає на цей сезон, це саме воєнні дії, так, які відбуваються в нашій країні? Так, багато чинників загалом. Це і воєнні дії, це і зміна відвигання фронту. Люди продовжують виїжджати, мобілізація. І також сезонні чинники зараз, як влітку. Так, пані Яно, от щодо ситуації в цілому по регіону, раніше Харківщина лідирувала за кількістю вакансій і збільшенню зарплатні. Чи так само це все лишається, чи зараз вона в лідерах? І якщо так, то на якому місці Дніпро? На жаль, ні. Харківщина вибула з п'ятірки лідерів і залишила цю п'ятірку за кількістю саме вакансій. Щодо Дніпра, то Дніпро займає друге місце по кількісті вакансій після Києва і області. Замість Харківщини це місце зараз зайняла Івано-Франківщина. Вона увійшла до п'ятірки областей лідерів. В Харківщині, те, що можна сказати по цифрах, то кількість вакансій саме у червні, на перший місяць літа, кількість вакансій зменшилась на 7%. Щодо інших регіонів, також кількість вакансій зменшилась в Одеській, Київській там на 3% і Львівській області. Але Київщина займає традиційно перше місце, Дніпро – друге. Зрозуміло, дякую. А от якої роботи зараз, якщо брати так в цілому, найбільше і якої роботи найменше? Якої найбільше, я тут можу сказати по категоріях, які у нас є на сайті, ми можемо дивитися аналітику, то якщо казати по Дніпропетровській області, то найбільше шукають спеціалістів на робочі спеціальності, на сферу обслуговування, в логістику і роздрібну торгівлю. По Україні, в принципі, те ж саме, але, наприклад, у нас по Дніпропетровській області робочі спеціальності займають перше місце, а по Україні це сфера обслуговування, готельно-ресторанний бізнес. Також по Україні це роздрібна торгівля і логістика. Якщо казати про кандидатів, у яких сферах вони найчастіше шукають роботи, то в Дніпропетровській області, знову ж таки, це також ті ж робочі спеціальності, сфера обслуговування, логістика співпадає. Тобто, кого шукають роботодавці і яку роботу шукають саме кандидати. Хотіла б зазначити, що, наприклад, резюме, в яких сферах кандидати найчастіше створюють або оновлюють резюме. Тут також можна по Україні загалом виділити це сфера адміністрації керівництва середньої ланки. Тобто люди найчастіше подаються і шукають роботу на керівні посади. Також співпадає, що найчастіше створюють або оновлюють резюме на робочі спеціальності, роздрібна торгівля, тут ще готельно-ресторанний бізнес. Також IT займає місце.
Угу. А чи змінились пріоритети в спеціалістах? Можливо, зараз от хтось на першому місці спеціалісти, а хтось навпаки відійшов на інший план, коли було це актуальним? Тут зараз, ну, наприклад, можу сказати, де поменшало саме спеціалістів. Це, наприклад, в категоріях охорони і безпека, бухгалтерія, топ-менеджмент. Хоча, наприклад, найчастіше, знову ж таки, кандидати створюють вакансії або оновлюються в адміністративних, на адміністративні посади, на топ-менеджмент, але їх все одно поменшало порівняно з іншими місяцями. Також поменшало шукачів у сфері страхування. Пані Яно, от у Дніпрі яка зарплатня пропонується працівникам? Щодо зарплати по Дніпру і області, то це зараз середня зарплата становить 20 тисяч гривень. Якщо ми кажемо про Україну в цілому, то це 21 тисяча гривень. Але тут варто зазначити, що від лютого 2024 року розмір середніх зарплат він значно не змінювався і складав 20 тисяч гривень. Але на перший місяць літа, у червні, ця ситуація змінилась, показник зріс до 20,5 тисяч гривень. Зараз по Україні це 21 тисяча гривень, але зростання відбулося завдяки побільшенню вакансій у силах оборони. Оскільки там пропонуються зарплати значно більші від професії в цивільній сфері, то і по аналітиці, оскільки наш сайт публікує вакансії від сил оборони, в аналітику враховуються також і ці вакансії. А загалом можна сказати, що в принципі десь 20,5 тисяч по Україні і 20 по Дніпру. Тобто ми недалеко, так? Не дуже відстаємо, можна сказати. Пані Яно, в яких сферах найчастіше дніпряни шукають роботу? Так, як я і казала, це адміністрація, керівництво середньої ланки. Тут найчастіше оновлюють або створюють нові резюме. Шукачі також це робочі спеціальності, роздрібна торгівля, готельно-ресторанний бізнес, IT-логістика. Якщо в цілому оцінити ситуацію по Дніпру і регіону, які головні зміни відбулись на ринку праці цього літа? Знову ж таки, про бізнес-сезон. Те, що загалом, як по Україні, так і в Дніпрі він повпливав. Але ще що можна додати? Влітку збільшилась кількість вакансій, наприклад, для студентів, як по Дніпру, так і по Україні. Та для людей без досвіду. І збільшилась кількість резюме від студентів та шукачів, бо саме влітку на ринок праці виходить саме чимало людей без досвіду, студентів і випускників. Роботодавці це розуміють і вже шукають також на літній підробіток працівників без досвіду. А чи зустрічаються, можливо, незвичні, якісь неординарні вакансії по Україні, можливо, і по Дніпропетровщині? І якщо так, то які це і яку зарплатню за це пропонують? Дивлячись, що сприймати за неординарними вакансіями. Взагалі у нас понад 110 тисяч вакансій, тобто кожен може знайти для себе щось неординарне цікаве. З вакансій, на які ми випадково потрапляли, бачили це, наприклад, котовняня. Також у нас була стаття про вакансію під назвою «Копірайтер Веган» Бариста Водолій, комунікабельний вантажник. Щодо зарплати точно сказати не можу, вони різняться від сфери, від самої посади, від фаховості спеціаліста. От зараз саме студенти обирають собі майбутні студенти обирають собі професію, і актуальним є для них питання, де ж платять найбільше, на яких спеціальностях, на яких, можливо, фахах вони зможуть отримувати найбільшу зарплатню. От проаналізуйте, будь ласка, в яких сферах спостерігається найбільше зростання зарплат. Так, зараз одну хвилиночку. Я візьму актуальні дані з сайту. За середню зарплату топ 100 посад, наприклад, у нас на сайті це все видно, будь-яка людина може зайти подивитись, якщо буде цікаво. То, наприклад, на першому місці це зараз програміст,
95 тисяч гривень. Також це, як я казала раніше, в силах оборони, ну, зарплати вони значно відрізняються від цивільних професій. І, наприклад, танкіст, артилерист – це 75-72 тисячі гривень пропонують. Інженер РЕБУ, командир танку – теж 70 тисяч гривень, снайпер, вогнеметник. Якщо казати про цивільні, зараз ми дивимось. Так, теж розробники 65 тисяч гривень, управляючи нерухомістю 65 тисяч гривень, директор з маркетингу 60 тисяч гривень, ортодонт 57 тисяч гривень, фінансовий директор 55. Дійсно, такі найбільш затребувані, ще можна сказати, напрямки роботи, і варто розуміти, що там і зарплатня відповідна. А от як щодо літнього підробітку? От ви говорили, що є так актуальне, і це від сезону залежить робота. Чи достатньо, якщо аналізувати цей рік з попереднім, чи достатньо було вакансій і скільки взагалі шукали підробіток на літо? А влітку, в принципі, завжди достатньо літнього підробітку, і це можна сказати загалом по ринку вакансій. Ну, станом на сьогодні, наприклад, кількість вакансій сягає 103 тисяч. Тобто серед цієї кількості можна знайти переважно більшість і літнього підробітку. Тобто, в принципі, хто цікавиться, може собі дійсно знайти роботу на літо. З приводу шукачів, скільки зараз шукачів на ринку праці, теж тут можу поділитися цифрою. Це понад 300 тисяч кандидатів, які оновили або створили резюме. Якщо по Дніпропетровській тисячі, ми маємо зараз на сайті понад 26 тисяч кандидатів, які створили або оновили резюме. Тобто, в принципі, можна сказати, що роботи на літо було і достатньо, і загалом не тільки на літо можна було знайти собі, не тільки підробіток, а й вже роботу, яку, можливо, можна поєднувати з заняттю в університеті. А чи правильно я зрозуміла, що шукачів, якщо брати загальну кількість, то шукачів роботи втричі, здається, більше, ніж вакансій? Чи я неправильно почула? Так, 300 тисяч, але це створених і оновлених резюме. Тут варто сказати, чому цифра різниця. Ми можемо сказати точно кількість саме, скільки одна людина, ну, якщо рахувати по одній людині. Бо, наприклад, одна людина може створити декілька резюме на різні посади. Наприклад, людина хоче змінити професію, але водночас вона розмістила на сайті і по своєму колишньому фаху. Може, і там буде можливість порівняти, подивитись, де зарплата буде більше. Тому люди створюють декілька резюме, і тому ця цифра вона значно більше від кількості вакансій. Дякую. Пані Яно, як щодо гендерного фактору? Чи шукають на роботу, що вважалась, в принципі, чоловічою, зараз жінок? Чи є такі випадки? Опишіть, будь ласка. Так, таких випадків зараз частіше. Оскільки на ринку праці дефіцит кадрів, з яким стикнулись роботодавці з кадровим голодом, то роботодавцям необхідно знаходити нові категорії громадян, які були, можливо, не так залучені до ринку праці раніше. Наприклад, жінки на чоловічі професії, або більше людей старшого віку, більше молоді, або більше людей з інвалідністю. На ці категорії загалом стали більше зважати увагу роботодавці і пропонувати ці роботи. Якщо саме до гендерного питання, то зараз у нас на сайті жінок переважає по кількості, це 60% проти 40% чоловіків. А щодо саме ініціатив, то роботодавці, також приватні компанії, вже частіше створюють якісь навчальні курси, наприклад, для жінок, щоб навчити чоловічим професіям, які традиційно вважались чоловічими,
І органи влади також створюють такі навчальні курси. До прикладу, останнє, що одеська влада оголосила навчання для жінок на водіїв автобуса. Також ми всі пам'ятаємо історію з київським метро, коли теж метро оголосило про набір жінок для того, щоб навчати їх на водіїв. Тому таких ситуацій багато. Ще навчають жінок на трактористів, на шлифувальників, на водійок вантажівок в дальні рейси. Тому для жінок також багато зараз можливостей опанувати професію, яку хочеться, а не яка вважається традиційно жіночою або чоловічою. І якраз для цього є можливість потрапити на такі ініціативи, податися, відгукнутися на них, пройти навчання і отримати вже роботу. Бо здебільшого приватні компанії або ті ж органи влади, коли вони організовують такі курси навчальні, вони одразу і пропонують, наприклад, тим, хто найкраще закінчить курс, одразу працевлаштування в цю компанію або в органи влади. Дякую. Пані Яно, за вашими спостереженнями, чи має вплив на ринок праці ситуація, яка на лінії фронту? Вона так чи інакше все одно змінюється під час війни. І якщо має вплив, то який саме, проаналізуйте. Так, ну тут можна сказати безперечно, ситуація на лінії фронту має відчутний вплив на ринок праці. Наприклад, помітно поменшало вакансії знову ж таки на Харківщині. Харківщина вибила з п'ятірки лідерів по вакансіях. На 7%, я як казала. Тому так, коли лінія фронту змінюється, змінюється і настрій як у роботодавців, так і у шукачів в регіонах, які наближені до цієї лінії фронту. Наприклад, Харківщина. В Харківщині було дуже багато останні місяці було дуже багато обстрілів. Це також вплинуло. Люди почали виїжджати, шукати відносно безпечні, більш безпечні для себе регіони. І, наприклад, в тих регіонах, куди українці переїжджали з цих постраждавших регіонів, там і кількість вакансій, і резюме збільшувались. А щодо вакансій до сил оборони, скільки їх наразі є і чи спостерігається їх зріст або навпаки? Так, зріст спостерігається щомісяця. Зараз я вам скажу, спробую сказати точну цифру по силах оборони. Так. Ну, загалом у нас на сайті свої вакансії розмістили 543 підрозділи Сил оборони. Якщо казати по цифрі, то загалом зараз вакансії від Сил оборони понад 5 тисяч Понад на 5 сайті. тисяч. Угу. Розуміла, дякую. І наостанок, от які прогнози ви можете дати щодо ринку праці на кінець літа і початок осені? Що може змінитись, зважаючи з досвіду попередніх років? Ну, щодо кінця літа і початку осені, то осінню зазвичай найбільше шукають співробітників. Тобто люди виходять, наприклад, ті ж HR-рекрутери, які займаються найманням співробітників, вони теж виходять з відпусток, як і всі інші люди, і починають більше вмикатись в рекрутингові процеси. Тому очікується пожвавлення на ринку праці, збільшення кількості вакансій також, бо ті, хто влітку, наприклад, компанії, які, наприклад, не розміщували влітку, вони почнуть розміщувати також активно восени, шукати співробітників. Також ми сподіваємось і очікуємо, зазвичай це так відбувалось раніше, від року в рік, але зараз війна, і ми не можемо прогнозувати 100%, що станеться. Але після літнього відпочинку, скажімо, можна очікувати, що прибуде і шукачів на ринок праці. Тобто люди знову ж таки також активно почнуть шукати роботу. Можна сказати, що може і збільшитись якраз і конкуренція на вакансії, бо зараз роботодавцям шукати людей на вакансії складніше, бо низька конкуренція.
А от восени вона може ситуація змінитись, і на одну вакансію може збільшитись кількість людей, які претендують на неї. А сама зарплатня чи може змінитись? Роботодавці обіцятимуть, можливо, більші суми або навпаки менші на наступний сезон? Не впевнена, що менше, бо коли зарплата зростає, вона зростає, і це залежить її зростання від дуже багатьох чинників. Це інфляція, це те, що відбувається, можна сказати, на наших поличках, магазинах. Ціна на продукти зростає, і я вже ж зарплата має покривати це. Спрогнозувати так достатньо важко, так можемо сказати, що саме з вакансіями зрозуміло, що буде, а з зарплатнею ще під питанням. Дякую, пані Яно. Нагадую, ми сьогодні говорили про зміни на ринку праці влітку. З нами на відеозв'язку була фахівець сайту з пошуку роботи та надання вакансій Яна Кривобок. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.